Не йди. Я зробила все, як ти хотіла. Так це я його зробила. І щоб не було видно мого подвійного підборіддя. Жирно. Дай людині вудочку, а не рибку. Сучка. Хто я така? Треба подумати. Дуже Like a bitch. Вогонь. Мені вже 40 років. Що ти мені розкажеш? Я дуже гарна, я дуже ніжна. Дуже несподівано. Це відписка. Це не буду зараз умнічати. Ну, є гроші чи нема. А хлібом тягчмоня – це, в принципі, святе. Це виглядає справжньо. Я вибачаюсь, чого не якісь там Тіфані? А з тими, з ким ти не підписала? Зайка, ну так це ж не моя проблема, що ти подумала, що я на тебе дивилася, як на Ну, це- гівно. Я б хотіла стати трошки тупішою. Ну, звісно, такий собі стиліст. Ти чи дурний, чи в тебе Не блохи. йди. Ти знаєш, ти любиш речі, а я люблю людей. Моя ти золоце, Так. а я не люблю Я людей. думаю, треба любити. Чого, блядь, чого ти кланяєшся? Кому ти кланяєшся? Я кричу, бухаю, дзвонить в голові. Ти реально страждаєш. Та ні, я така, я сяка, я прям королевішна. Після ссори, секс. Те ж саме хочу. З квартирою, з машиною. Продлівати будете? Ти манаточки зібрала і поїхала. Я містичне мислення. Ну, я не подарунок. Зараз і не свято. Тебе люди зрозуміють. Така тупа, Ти здогадалася. маткою подихаю, і він стане мільярдером. Я тебе хочу закруглити. Терпіли – це все жінки. От Ти щаслива жінка. і все. Є люди, які знають більше, ніж наші психологи. Сьогодні я хочу познайомити вас з моєю героїнею, людиною, яка є професійним стилістом, яка отримала дуже круту освіту за кордоном і співпрацює з багатьма відомими людьми. І, напевно, ти знаєш більше, ніж можеш сказати, і знаєш, може, глибше своїх клієнтів, навіть тих, які ти хотіла б знати менше. І сьогодні буде все про тебе. З нами стилістка Юліко. Юліко, вітаю тебе сьогодні в моїй студії шоу «Недосконала жінка». Не лякайся. Чому? Я Це знаю, про що- кого? Не йди. Чого ти мене позвала? Не йди. Не йди, буде цікаво. Нас чекає 4 основні блоки. Ага. Перше, ми проговоримо про твій портрет, про обличчя, в хорошому сенсі, хто ти така. Далі ми перейдемо до рани, про рани, те, що нас змінює, те, що ми переживали в своєму житті, але те, що нас змінило найкраще, ми стали, можливо, думати про себе по-іншому і змогли в своє життя внести щось дуже суттєве. Далі ми проговоримо про правду, все правду, тільки правду. І під кінець ми підведемо такий підсумок у вигляді виборів, які ти робила в своєму житті. Дуже-дуже цікаво про це поговорити. Окей, і починаємо ми саме з того, тому що я хочу, щоб глядачі познайомилися з тобою ближче. Я знаю, що багато з вас підписані на Юліко, але все ж таки хочеться, щоб ви зрозуміли, що за картинкою в інстаграмі, можливо, стає більш глибша людина. І таке для мене бажання. До речі, як тобі мій лук? Я зробила все, як ти хотіла. Так це я його зробила. Все, як ти хотіла, щоб я тримала, значить, спину, Да. і щоб не було видно мого подвійного підборіддя. Дяка. Дяка дячна. Називається, не можу запам'ятати. Гаргера. Гаргера. Оце. Огонь. Наш перший акт називається «Обличчя». І я хочу тебе запитати, ти працюєш з образами людей, але щодо твого власного образу. Як тебе описують люди, які з тобою не знайомі? Особисто або, може, знайомі, але в обличчя не кажуть, а кажуть це іншим, але ти про це не знаєш. Ну, чесно казати. Звісно, у нас, в принципі, третій акт про чесність, але ми можемо починати тренуватися прямо зараз. Про мене кажуть літературною мовою. Ну, це добре. А що саме про тебе кажуть? Ну, як тебе представляють? Ота сучка. А чого так? Ну, думаєш? тому що коли люди мене бачать, у мене якась така зовнішність. Ну, бач, я вже намагаюсь крутити волосся, щоб бути ніжнішою. Тому що люди, коли мене бачать, вони не бачать у мені ніжність.
Можливо, це і добре. Можливо, це я так хочу, щоб не бачили, тому не показую. Бачить якусь таку strong woman. Ну, а strong woman – це, в принципі, асоціативний ряд like a bitch. А ти з цим погоджуєшся? Да. Да? Це воно, в принципі, Мені має так сенс добре. бути. Ти стиліст відомих людей. Що люди думають про твою роботу і чому вони абсолютно неправі? Тому що я стиліст, який не нав'язує свою точку зору. Ну, тобто, ти маєш знати. Так, тобто, ми я вже завжди... правду говорили. Ми ж розуміємо, що ми почали з правди. Щас. Нав'язує. Та треба подумати. Дуже нав'язує. Да. Ні. Ну дивись, я до тебе дослухаюсь інколи. Так. Добре, не часто, хорошо. Ну інколи. Але є такі люди, ну ти ж розумієш, що я працюю з людьми, які чогось досягли в цьому житті, ну частіше. І ці люди не можуть так, як вівця, знаєш, мене слухати і йти за мною. Ну це нелогічно, як мінімум. Тобто, коли ти працюєш там з відомою людиною, з людиною self-made, коли ти працюєш з багатою людиною, вона чи він, чи вона вже чогось досягли в цьому житті. І вони апріорі не будуть мене слухати просто де-факто і де-юре. Тобто, так, вони можуть прислухатись, але прям слухати, ну ні. І тут я повинна, знаєш, включити таку, типу, мені потрібно довести людині, що можливо, не факт, але можливо, ти до мене прислухаєшся. Спробуєш прислухати. Давай спробуємо отак, а не отак, як ти звикла або звик. І тоді, якщо з людиною є комунікація, тоді легко починається працювати. Спочатку дуже тяжко. Ну і плюс, все рівно я враховую, що є люди, які звикли носити щось яскраве. Вони або люблять сексуальність, або люблять ще якісь моменти, які, ну я не можу на це вплинути. Тобто мені доводиться той стиль, який вона хоче транслювати, підлаштовувати під те, що у неї всередині. І оце щось у нас виходить. А які ти думаєш міфи отакі про твою професію? Що всі вміють вдягатися. Ну, тобі часто це говорять. Завжди. Типу, навіщо ти потрібна? Всі Да. і так вміють. Да? Ну, тобто, знаєш, це типу, та мені вже 40 років, що ти мені розкажеш? Ну, а потім змінюється думка, коли ти там пропрацюєш. А з ці люди людиною? ніколи не будуть зі мною працювати. А ти маєш на увазі, це більше люди, які не дотичні до тебе, як до спеціаліста? Ну, дивись, це те ж саме, як я можу я робити манікюр сама? Теоретично, там, коли почалась війна, всі ми робили. І оказується, ми можемо, ковід. Оказується, ми можемо це робити або відмовитись від нього. Друге питання, хочу чи я це. Тому я із тих людей, які... Я коли виросту, в мене буде особистий стиліст. Скажи, будь ласка, майже 50 тисяч підписників і блог твій простий. Юліко в Інстаграм і Юліко в житті – це різні люди чи це одна й та сама людина? Спочатку були різні. Спочатку я вважала, що я повинна бути фея. Так. Я дуже гарна, я дуже ніжна, я розуміюча. Але це нікому не треба було. І от коли я в Інстаграмі почала бути такою, яка я є і в житті, тобто трошки жорсткувато відповідати, любити чорний гумор. Я реально люблю чорний гумор. При тому, що в мене вся сім'я така. Тобто я живу в цьому чорному гуморі. Тобто вся країна живе в цьому чорному гуморі. Це взагалі. Тобто, мені це нормально. І я, до речі, почала отримати фідбек, що мені вайб підходить. От, класний вайб у тебе. До цього мені такого не казали. Коли я намагалася сподобатись, не казали. Коли я стала отак правду матку... Ну, тому що це виглядає справжньо, не штучно. От, мабуть. Буквально дуже багато людей часто хочуть там виглядати якось в Інстаграмі по-іншому, в житті вони інші, і це такий резонанс, і вона якось так не відгукується. А в тебе, можливо, і відгукується 100%, тому що багато читачів. До мене прийшла аудиторія, яка мене розуміє. Ті, які, вона сказала жирна. Все, відписка. Ну добре, іди. Я тут розказую, як стати стрункою. А от ти мені скажи, ти бачиш людей через гардероб? От завжди, якщо ти бачиш людину, що для тебе
ну, таке визначальне. Що ти бачиш в жінці? От ти в перший Якщо мені погляд. за це не платять, я нічого не бачу. Я навчилась настільки це відрізати, тому що мені там, знаєш, я терпіти не можу питання, коли там приходиш на свято, тебе з кимось знайомлять, яка дивиться стиліст. І всі такі: ой, а я тут так щось це. А як ви думаєте, а що мені підійде? Я не знаю. Ну, знаєш, Ну, тебе я не дуже, хочу знати, що дуже тобі розумію, тому що у мене ти ж психолог, типу, я думаю, ну що, я що там консультую по ходу Да. чи що бачу. Ну, я завжди, в мене моя суперспособність – це визначити, скільки людина коштує. Тобто по одягу я можу зрозуміти, ну, є гроші чи нема. Тобто ми намагаємось бути, чи вже є. Ну, напевно, тебе навіть може на якихось перемовинах у великому бізнесі, коли хочуть продати примарні прибутки, і люди, які хочуть обікрати або обманювати. Обманювати – це Да. маніпуляція. Стиль Маніпуляція. – це маніпуляція. Кольори – це маніпуляція свідомістю, це навіть вплив на свідомість. Тобто, якщо, наприклад, там твій чоловік скаже: Лена, а скажи мені, що мені вдягти, щоб я от прям просто я тільки сам буду на зустрічі, буде двоє з тієї сторони. Як мені їх от зразу сходу стати вище? Домінувати. Да, домінувати. Ну, не червоний же костюм. Не червоний костюм, але червоні елементи точно. Краватка, платочок, бордовий колір. Тобто біла Тобто сорочка. Трамп в червоному – це не случайно, так? Це не під очі, я розумію. Це Не Трамп колір. в червоному, тому що Трамп хоче домінувати. До речі, він хотів домінувати і йому вдалося і над королівською сім'єю, Так. коли вони вдягли дуже схожий колір на... Тобто є Blue Royale, а є фіолетовий відтінок, я забула, як він називається, не буду зараз умнічати. І він темно-фіолетовий, Ой, типу так. фуксія, але більш холодний. І от вони використали цей колір, і на фоні синього Blue Royale цей колір виглядав більш дорогий колір. Тобто, якщо то колір королівський, то фіолетовий – це колір імператорів. Якщо люди не дуже розуміють в цій колористиці, вона має значення. Дуже. Можна так сказати. Скажи, є різниця між тим, як ти одягаєшся для роботи і як ти одягаєшся, коли ніхто не бачить? Звичайно. Ну, тобто, ти не свята Ну, людина. за яка, хлібом, ну, там, як чмоня, це, в принципі, святе. Стиліст, який погано одягнений, це міф, чи ти таких зустрічала? Ну, вони живуть серед нас. Це не те, що погано чи... Дивись, він же може просто нести свою якусь філософію в житті. Пам'ятаєш, ти мені, коли мене знайшла, Так. ти мені казала: дивись, до мене приходила там якась жіночка, там в якійсь юбці, спідниці. Я як подумала, що я отак же буду виглядати. От це маніпуляція, яку я дуже часто використовую, коли знайомлюсь з людиною. Тобто, чи могла я сюди прийти якось там отак вдягнута, там, не знаю, там якісь рвані джинси, тут корсет, тут якась маніжка, тут баска, тут ще щось. Могла? Могла. Я так ходжу. Але я розумію, що, наприклад, там твоя аудиторія, вона перший раз може бути таке, що перший раз мене побачить. І якщо я настроєна на те, щоб десь якась людина бізнесу мене знайшла як свого стиліста, я буду виглядати так, як цій людині буде комфортно. Тобто, якби я до тебе прийшла на зустріч не в блузці і шортах, а якась така в рваних джинсах і ще чомусь, ти на мене подивилась така: дякую. Next. Ну, тобто, це просто маніпуляція. А давай скажи так, який міф про стиль ти втомилася спростовувати? Міф про стиль. А про те, що стилісту не треба навчатися. А що треба? Трошки треба. Розкажи про свій шлях навчання. Тобто, що куди ти взагалі, коли ти зрозуміла, що ти хочеш стати стилістом, куди З ти народження. пішла? З народження. Да, от я взагалі, знаєш, коли мені там кажуть: слухай, розкажи, от як ти стала стилістом? Мені дуже цікаво, я теж хочу. Ну, а людинці там уже 30+. Я кажу, не варіант. Тому що в мене мій шлях стиліста, мені здається, почався з того, що мені бабушка якогось лєшого на моє день народження подарувала швейну машинку. Я вибачаюсь, чого не якісь там Тіфані?
Ну, Чого швейну машинку? ну, вудочку, знаєш, дай людині вудочку, а не рибку. Да. Вона Мама мудра якийсь- жінка. Тоді мама мені в якийсь момент дозволила на балконі зробити типа свою мастерську. Це бабушка. Секундочку. Ну що, ми заспокоїли сусіда, який вчинив ту галас. Повертаємося до теми, що стилістиці все ж таки треба навчатись. Так, Скажи мені, будь ласка, ти працюєш з відомими людьми, що відбувається за зачиненими дверями, ніхто це не знає. з деякими навіть підписані контракти Реально про нерозголошення. підписують. 2. Два. А з тими, з ким ти не підписала? Дивись, я ніколи нікого не. Це моя проблема. Я не намагаюся собі додати якоїсь значимості за рахунок людей, з якими я працюю. Через це дуже часто в інстаграмі мене хейтять, що типу, ти хто тебе зовуть? Ну, якби, якщо ти вмієш писати, моя ти золоце, то може ти і прочитати навчився вже свої роки. Тому є люди, яких я просто, у нас нічого не підписано, але я знаю, що вони не хочуть, Чи щоб ти про щоб них я знала? щось піарила. Це правильно. І ну, це їх вибір. Я, в принципі, мені як? Мені платять за послугу. Я цю послугу дала, отримала Все ж гроші. таки, це ти входиш в дом, це така Звичайно. достатньо така тонка грань, тому я тебе дуже розумію. Кажи, будь ласка, клієнт, якому ти не змогла допомогти, не тому, що ти не вміла, а тому, що він сам не захотів. Як це виглядає? Це виглядає, коли людина просто захотіла комусь показати свій гардероб. І таке буває, да? Да. Ну, потім, звісно, кажуть, що, ну, звісно, такий собі стиліст. Типу, очікувала, що ти її маєш похвалити. Ну, перше, похвалити. Друге, в мене був один такий фідбек, що мої клієнти сказали, ні, ну, звісно, дякую, що порекомендувала. Ну, дивилася вона, звісно, на мене як на гівно. Ну, да. Я така думаю, зайка, ну так це ж не моя проблема, що ти подумала, що я на тебе дивилася як на Ну, гівно. це суб'єктивно. Дивилася ти, як дивилася. Вже Ну, ми да. там інтерпретуємо, як ми завгодно. Просто мені яка задача? Мені треба, щоб людина позбулась непотрібних речей. Так. Ну, це Інколи це боляче. боляче. Тому що ну, є речі, які там щось для нас значать чи ще щось. Ну я ж не маю знати про кожну річ. Звісно. Що б ти могла б одягнути себе не ззовні, а всередині? Що б ти обрала? Тобто, яку рису характеру або звичку ти б собі додала у свій внутрішній гардероб, а яку б прибрала? Чесно, я б хотіла стати трошки тупішою. Ну просто щоб от деякі речі не розуміти. Дуже багато розумієш про людей. Тобто інколи так сидиш і думаєш, ну ти чи дурний, чи в тебе Не йди блохи. навчатися на психологію. Ні. Там взагалі відкриється тобі на Ні, не хочу. Ні, я взагалі не знаю, як ти оце навчалася Навчалася. півбіди. Так. Як ти з людьми комунікуєш? Після того, як ти понавчалася. Да. Ну тому що ти ж розумієш там діагнози, да? Ти плюс-мінус. знаєш, ти любиш речі, а я люблю людей. От я, Я не люблю я людей. отримую задоволення. Знаєш, особливо, якщо якась людина така, як у тебе річ, ти піджачок якийсь цікавий, ти його розглядаєш. А я як людина, яку знаходжу, вона може бути якась не така, нестандартна. Щось в ній може бути не те, що не так, по-іншому. Можна питання? І для мене це дуже цікаво. Можна це моє питання? хобі. Давай. А ти, коли людей розглядаєш, ти звертаєш увагу, як вони вдягнуться? Ну, звісно, я, звісно, не так вдаюся в деталі. Я як загальний образ якийсь бачу, і він або мені приємний, або на мене, як ти кажеш, впливає, або не впливає. Але, звісно, я виставки роблю, ну, якщо мені там щось особливо сподобалося, якийсь стиль, там, я тобі хоп, скинула, там, давай, те ж саме хочу. Ось. Або я роблю внутрішні якісь висновки, але я, можливо, навіть не достаю це до рівень на це подумати. Я просто це як поглинаю і все. А ось якщо людина щось сказала, щось відреагувала, я на це більш зверну увагу. Бачиш, кожен... Мені тому, що в Інстаграмі дуже часто пишуть, що що ти там вдягнула? Головне внутрішній світ людини. І мені завжди хочеться Сказати. такій людині відповісти, от ти будеш розглядати
чи поглиблюватись в внутрішній світ. Ну, Це не безхатька, наприклад. Не сперше. Да. Це треба любити. Да. Спочатку ми, звісно, як по одежці приймаємо. Ми приймаємо цей образ, він нам або Боже, ти це сказала. Ви записали? Або ви записали? Ну, це ж, я вважаю, що це так. Ну, може, у когось не так. Ми завершили перший акт. Я познайомила вас трішки з своєю героїнею, її спосіб думати і тим, ким вона є. А зараз я хочу, Юліко, щоб ти написала слово, яке максимально чесно тебе характеризує. Отак, щоб ти прям от сказала, і так, це я приймаю. От реально, да. Я прошу тебе написати максимально більшими Ну, це яке слово? Ну, я не знаю, це може будь-яке слово бути. Як я себе сприймаю. Як ти себе сприймаєш. Хочу сприймати так. От на тему, хто я така? От я, там, наприклад, Блін, ви зараз всі слово здивуєтесь. Знаєш, але ми не здивуємося більше, ніж з минулими героїнями, коли вони таке щось написали, і я і моя команда прочитали взагалі по-іншому, Боже, не святі ми люди. Да? Але вона написала все добре, правильно? Так. Пиши, це ж твоє самосприйняття. Да. Це буде откровення. Давай. Угу. Дуже несподівано, але чесно, я обов'язково... Я це прийняла просто, розумієш? Я це прийняла. Тому що до цього я вважала, що це не можна. Типу, мені мама весь час сказала, ти що, багаті тільки ті, які ворують. Отаке. Це з дитинства в мене було. І я от зараз це прийняла. Ми про це поговоримо, але так, не називаючи цього слова, хочу сказати, що це таке бремя, тягар жінок, які вважають, що це не пріоритет. Але я вважаю, ми дійдемо, кожна дійде, що це такий пріоритет, і це наша така умова стійкості і свободи. Тому і щастя. І впевненості в собі, впевненості в тому, що в тебе будуть здорові діти, ми зможемо поїхати на море. Це відкриває дуже багато дверей, я так скажу. Да, це просто свобода в найкращому цьому вимірі. Мені здається, так. Ми завершуємо наш акт номер 1. Я обов'язково покажу вам це слово в кінці нашої розмови. Не перемикайтесь, коментуйте. Вітаю всіх знову. Зараз ми переходимо до другого акту під назвою «Рана». І тут ми поговоримо про історію, яка змінила твоє життя на до чи після. І я, звісно, знаю цю історію. Я її почула вперше, коли ми з тобою майже вперше познайомилися. Для мене був такий шок, розуміючи, я дуже емпатично сприймаю людей, їх історії. І, звісно, як мама, для мене це теж дуже відгукнулося. І тоді, коли я писала сценарій до сьогоднішньої розмови, я тебе запитала, чи можемо ми розкрити цю тему, тому що я вважаю, що якісь теми може чути важко, але нам треба їх чути, щоб розуміти, як з цим справлятися. І розкажи твою історію, ту, яка в тебе відбулась, як ти це пережила, і взагалі, як ти вижила, і як ти зібрала себе знову. Трішки розкажи. Так. Я думаю, що... зараз я зберусь. Трішки згадай той час, то що сталося, може, як ти до цього, як це відбулося не пошагово. Спочатку ж було все добре. Так. Да? Давай почнемо з того, що спочатку це була невдала вагітність. З самого початку? З самого початку це була вдала вагітність. Це було 2 дітей. Боже, я думала, що це вже все. Так. Напевно, якісь моменти і не можна до кінця пережити, але вже з погляду тебе сьогоднішньої, сильної мами і жінки, ти можеш трішки на себе тоді подивитися і просто розматувати цю історію поступово. Давай, може, просто не саму історію, а як я її пережила. Давай. Я в якийсь момент зрозуміла, що є біль від втрати. При тому, що я себе почала рятувати вже на етапі
Я їх не бачила. І, як мені здається, це можливо для когось. Чи можу я сказати нашим глядачам, що ти була вагітність і ти втратила 2 дітей? Да, на 8-му місяці. На 8-му місяці, і ти вже народжувала мертвих дітей. Ну, я їхала народжувати взагалі. Приїхала, а народжувати нема кого. Але, якщо чесно, то найстрашніше з усієї цієї історії, і чому я хочу все-таки розказати, як я вилізла з цього морально, тому що я думаю, що є жінки просто, які, якщо ця історія хоча б комусь допоможе зібратися і вилізти з того, грубо кажучи, пекла. А вона точно допоможе, тому що зараз ми живемо в період великих втрат. Дуже багато матерів втрачають своїх дітей, і це, на жаль, вже якась нова норма, хоча це не має бути. Для мене було найстрашніше, мабуть, декілька моментів. Перший момент, коли дуже не по-людськи себе вели лікарі, дуже не по-людськи. Це, дивися, коли ти їздиш по Києву, в тебе в животі 2 мертвих дітей, а тебе просто з однієї клініки в іншу. Ну, тому що ніхто не хоче поганої статистики. І коли це все вже сталося, до речі, як це називається, не культура, а, господи, таке прийняття щось. Коли була ситуація така, коли я приїхала, вже мене все оформили, привезли, мене почали класти в палату, я сиджу і, понятно, в мене обличчя трошки видно, що щось сталося, і тітенька сидить, така типу, медсестра, і каже: "Та що ти? Все нормально. Що ти плачеш? Що ти ревеш? У всіх так було, і ти нормально переживеш. Що ти ревеш?" Я на неї дивлюсь, і думаю, що з тобою не так? Людина не може просто так сидіти і, очі отакі вже червоні. Треба якось розуміти, ти в лікарні працюєш, як мінімум. Треба якусь емпатію мати до людей. Вже, напевно, бачачи це майже кожного дня, можливо, вони вже в собі таке. Лікарі, вони трошки такі, звичайно. Знаєш, в мене лікарі завжди асоціюються. От у них така є грань, одна, що я Бог, і до них навіть, знаєш, деякі люди, навіть моя мама, вона заходить до лікарів, вона трошки так наклоняється. Я говорю: "Мам, а чого ти кланяєшся? Ми прийшли в платну клініку. Чи ти кланяєшся? Кому ти кланяєшся?" Вони не боги. Вони можуть робити на якомусь етапі тобі краще. Далі, якщо щось станеться, вони такі розводять ручки і кажуть: "Ой, везіть в іншу клініку, ми не хочемо тому що всі помиляються. погано." Я по своєму досвіду розумію, що всі помиляються. І як у мене таке правило мінімум 3, коли я до одного лікаря, до іншого лікаря, до 3-го лікаря, і я розумію, про що ти. У мене була така ситуація в житті, не так драматична, звісно, не в порівнянні, але коли я була вагітна 4-ю дитиною, мені на 14-му тижні сказали: "Тут однозначно треба робити аборт". Тут дитина вже буде з якимись вадами, і це все. І я казала: ви точно, прям однозначно впевнені? А вони мені сказали: "Це ж тебе 4-та, ми тебе врятуємо взагалі. Підеш". А як зараз я пам'ятаю слова лікаря, привіт їй: "Зробимо аборт, поїдеш на Мальдіви, віддохнеш, навіщо тобі взагалі це треба, вже є 3". І тоді я пішла до інших лікарів, і вони, в принципі, дивилися на мене і так. І нічого такого страшного не бачили. І зараз, ти знаєш, росте мій син Захар без всяких проблем. І я думаю, якщо я так довірилася, вона вела 2 дітей моїх. І все було добре. І, можливо, б я б так їй довірилася, як ти кажеш, кланятися, і зробила би просто таке непоправну таку ситуацію, довірившись її досвіду. І тому всі помиляються. У мене є фраза, знаєш, яка мені прям дзвенить в голові, коли я на УЗІ, коли ти лежиш, я лежала на УЗІ, і я вже
Я розуміла, що щось не так. А ти відчула, що щось Ні. взагалі відбувається не Ні. те? Ну, Нічого не відчула. нічого не відчула. Дивись, у мене таке враження, що це повинно було статися. Тому що, як тобі сказати, все, от знаєш, як коли зійшлись всі планети. Тобто лікар був у відпустці. Коли він приїхав, тобто він не хотів мене приймати, тому що записувати, тому що він у відпустці був. Тобто, коли він приїхав з відпустки, вже було пізно. Тобто, один, виходить, завмер в понеділок, це була середа. Другий в середу не доїхали буквально 3 години. Тобто, якби на 3 години раніше приїхали, хоча б одного врятували. Ну, я розумію, що, знаєш, це почуття таке, коли ти вже все розумієш, але ти боїшся спитати. І ти думаєш, а може я не так зрозуміла? Може, а вони, оце, знаєш, як оси. Вони такі шумлять. Да, і всі такі щось перешоптуються. І ти відчуваєш себе людиною, яка, знаєш, це коли ти як душевно больна, але тебе вважають душевно хворою, але ти нормальна, ти бачиш це все, що вони розмовляють між собою про мене, вони мене ігнорують. І от така фраза прозвучала, коли я спитала вже нарешті, в мене не буде дітей? Час. І мені сказав УЗІст фразу, не в цей раз. Це раз. Тобто, для них це настільки, знаєш, мене все завжди в цих ситуаціях вражає нелюдське ставлення лікарів до пацієнтів. Я розумію, що, можливо, вони були дуже емпатичні. Наприклад, я точно знаю, що я б лікарем ніколи в житті не стала. Тобто я за всіх переживаю, я за всіх хвилююсь. І там навіть, якщо я бачу людині, якій погано, я намагаюся якось допомогти. Неважливо, як я відношусь до цієї людини. Це може бути навіть мій ворог. Але я його врятую, а потім вже вб'ю. Ти не отримала якось той момент підтримку? Ні, не від лікарів, ні від чоловіка. Це, до речі, от я тоді вже, їдучи в машині, я зрозуміла, що це все. Тобто, відносини. Да, тут ми ставимо крапку, тому що людина сказала мені фразу: не переживай, в цьому ніхто не винний. Я вибачаюсь, я взагалі не матюкаю. Говорю, що, блядь? Говорю, я тільки що втратила дітей. Повинен бути хтось винний. Іди вбий когось. Тобто, як може людина, яка втратила тільки що дітей, казати, нічого страшного. Ні ти не винна, ні я. Чувак, іди, я не знаю, закопай когось, вбий того лікаря, я не знаю, зроби щось. Що значить ніхто не винний? Ми коли знаходимося в такій ситуації, взагалі будь-які емоційні, ми хочемо від партнера дійсно, щоб він нам зрозумів. Я думаю, що він хотів сказати, що ти не винна. Але вийшло так, що ніхто не винний. Ось були діти, ось нема, а взагалі ніхто не винний. Дякую. Дякую. Це дуже важка тема. Я дуже рада і дуже вдячна тобі, що ти ділишся. Рада тому, що ти зараз можеш про це говорити, хоча й з сльозами, але це те, що вже відбулось. До речі, не планувала сльози. А це, я вважаю, що це було б якось бентежливо і якось незрозуміло, якщо всіх сльоз не було. Ми говоримо про найдорожче, що у жінки взагалі може бути. Скажи, оце відбулося, ти не отримала підтримки, не що на яку розраховувала, яка б тебе підтримала в цьому моменті. Да? Як ти себе витягувала? Я не те, що не отримала підтримки, я отримала такий конкретний аб'юз в свою сторону. Тобто людина замість того, щоб підтримати мене, вислухати, тому що в мене ж була ще друга хвиля, коли тобі всі дзвонять і починають поздоровляти. І ти в якийсь момент уже просто кричиш в трубку, що відчепіться від мене. Якщо ви не я зараз, коли я дзвоню людині, людина мені каже, була вагітна, наприклад, і я ніколи в житті не почну поздоровляти зараз. Це через те, що в мене я таке пережила. Через те, що я не знаю, як воно сталося. Це знаєш, як кажуть, вагітність – це не хвороба, але це те, що може дуже різко
все помінятися. Не все від нас залежить. Да. Не все Від нас не все залежить. Тобто, якщо ти вагітна, це не де-факто, що в тебе буде дитина. Ну, це не нерівність, на жаль, в наш час. Ти, на жаль, це перевірила на власному досвіді. Тим паче. От. І людина, я розумію, що він, мабуть, якимись своїми методами намагався мене підтримати, але це була підтримка, яка мені не потрібна була. Тому Що допомогло? Допомогла біль. Для того, щоб вижити, мені треба було себе вбити. Тобто я просто розуміла, що є людина, тобто, щоб вижити і пережити оцей біль, мені потрібен інший біль. І на той момент у мене була людина, яка я 100% знала, що він зробить мені боляче. І я ціленаправлено... Ти говориш про емоційну біль, про Да. емоційну біль. Тобто я знала, що ця людина мені зробить дуже боляче. Я це знала. І я осознанно йшла у відносини, де мені зроблять боляче. Але цією біллю я хотіла заглушити ту біль. Це був розрахунок. Можливо, хтось мене не зрозуміє, але тільки так, на той момент я зрозуміла, що оце, коли мені написали смс, типу, а давай зустрінемось. Я така, ідея. Це ж, напевно, було інтуїтивно. Чи ти там Ні, я ціленаправлена. Я знала, що ця людина зробить мені боляче. І щоб переключитись, тобто переключитись з однієї болі на те, що мене там 100% зрадять, але мій мозок переключиться. І все. Скажи, що далі було? Тобто тобі стало такі боляче, ти отримала те, що Так, я отримала те, що мені потрібно. І от коли я отримала те, що мені потрібно було, я така, фух. Просто дивись, як на мене, будь-яка емоція у нас всередині живе максимум там 5-6 хвилин. Далі це те, що, знаєш, там, продлівати будете. І от більшість людей продліває це все. Страждання, радість, щастя. Вони все продлівають. Я в якийсь момент зрозуміла, що я виділяю собі оцей тиждень, я кричу, бухаю, плачу, не знаю, там, б'ю там подушкою щось. Але я оцей тиждень, я оцим займаюсь, я дозволяю собі все. От прям все. Купити, що я хочу, от все робити. Але в понеділок я прокидаюсь, і я знаю, що це все закінчилось. Тобто не можна не давати собі постраждати, покричати. Треба просто дедлайн для того, щоб постраждати. Тобто і зараз це в мене, от зараз для мене це працююча історія. Тобто якщо мені хтось зробить боляче, навіть там напише якийсь поганий коментар чи ще щось, я така, окей, давай, дивись, я зараз це все переварю, я там хожу, страждаю, думаю, боже, я ж не така, я ж все. Ти реально після от такої історії, яка точно тебе змінила на 24, ти реально страждаєш від коментарів? Інколи так, тому що, не те, що я не страждаю, я дозволяю собі це переварити. Тобто я не йду в отрицання, типу, та ні, я така, я сяка, я там навчалася, з тим працюю, Та ні, я звичайна людина, я це приймаю. Скажи, будь ласка, повертаючись до цієї історії, яка б фраза на той момент тебе підтримала б? Я не знаю, треба розказувати цю історію чи ні, вона трошки містична. Особливо в горі і в болі ми іноді провалюємося в таке містичне мислення, воно ж і релігійне мислення, тому що ми хочемо щось змінити, те, що ми не можемо змінити. Тому це нормально, це доречно, тебе люди зрозуміють. Мій перший чоловік, в нього був брат, у брата була його дружина. І вона навіть хвасталась тим, що вона казала, якщо я там зайшла в маршрутку, подивилась на ногті, вони мені сподобались. Все, дівчинка виходить, і ногті вже поломані. Вона гордилась тим, що вона глазлива. Я дуже довго не хотіла їй казати, що я вагітна, тому що, так сказати, батьки і мого чоловіка, і того брата хотіли
сина, того, хто продовжить род. Народ. Ну, да. От теж мені, так, царі. Царі, да. А от прям королевішна. А вона народила дівчинку. І я спочатку так дуже обережно сказала, що я вагітна. Потім я дуже обережно сказала, що це двоє хлопчиків. Але вона завжди, коли дзвонила, вона мені. От вона подзвонить, і вона, типу, ні, така що це ж кесарєва буде, да? Я кажу, та ні, не планують кесарєва. І тут я йду на прийом, мені кажуть, ну кесарєва, тут без варіантів. Я говорю, ну окей. Але найцікавіше було, коли це все відбулося, ну там ще дуже багато, я не буду углублятися сильно. Але була така історія, що я, як зараз пам'ятаю, мені потрібно було дуже багато ходити, ну, щоб там все це вийшло. І я ходжу з сестрою і кажу, знаєш, якщо це вона щось там реально зробила, мені набридло думати про це, переживати, страждати, там, обвиняти. От я її прощаю. І я тобі чесно скажу, що це відбулося реально чесно. Я чесно цю ситуацію відпустила. І я от сказала, навіть якщо вона щось робила, я її пробачаю. Проходить 2 дні, і мене виписують додому. І тут мені дзвонить мій колишній чоловік і каже, ця дружина в лікарні. Кажу, що таке? Вона втратила дитину. Я її реально пробачила. І я просто, якщо дуже погана емоція, це тримати якусь образу. Треба або поговорити з людиною, або пробачити людину. І це не для людини робити, а для себе. Тому що тільки так ти можеш від цього позбутися. Скажи, а якщо ми поговоримо про тебе саме, яку б фразу ти от той момент найвищої такої складності хотіла б почути? Які слова б тебе підтримали? Ніякі. Нема таких слів? Ні, мені просто треба було залишити в спокої. Я взагалі, мій чоловік знає, що коли я там нервую, психую, до мене не можна йти вибачатись. Я оце не та людина, яка, знаєш, там після ссори секс. Ну ні, мені не хочеться з тобою ніякого сексу. Я хочу тебе вбити, але не сексу. Тобто, і він знає, що мене просто треба залишити в спокої, навіть закрити в кімнаті десь, не трогати мене. Я сама вийду, я сама у себе в голові це все переварю, я зрозумію. Але коли йде емоція оця, мене трогати не можна. Але хочу сказати, що зараз ти щаслива мати 2 синів. Да. Тож в цій історії є і такий, не те, що кінець, продовження. Все ж таки ти Ні, вже кінець. Може, продовження. Я вже кричаю. Я з позиції свого досвіду можу сказати, що це середина, може так, процесу, 2, це взагалі. Але ти знайшла чоловіка, який зробив тебе щасливою мамою. Може, трішки розкажи походження в твоє материнство, адже було настільки сильно біль. Моє материнство почалось з собаки. Я завела собаку, яка зараз дивиться так на чоловіка, на дітей і каже, слухай, ми ж нормально жили вдвох. Нафіга нам ті люди? До речі, вона досі зі мною живе. Я думаю, що всі дівчата, які там нас дивляться, вони всі мріють про якогось там принца, навіть якщо вони не признаються. Всі хочуть багатого, з квартирою, з машиною, при статусі, всі. Але в якийсь момент я отак сіла і думаю, а от ти готова бути з такою людиною? Тому що це людина, яка, якщо він скаже, їдемо туди, ти манаточки зібрала і поїхала. Якщо він скаже, ми купуємо оце, ти просто сидиш і киваєш, це знаєш, як на машині оці собачки. У тебе немає права голосу. Це ще ти лайтові обрала. Да. Тобто я в якийсь момент для себе прийняла, що я не подарунок, зараз я не свято. І перед тим, як шукати людину, я зрозуміла, що не тільки мені людина якась повинна підійти, а і я повинна цій людині підійти. Тому з моїм чоловіком у нас теж було дуже таке знайомство, курортний роман. Який переріс. Але чому б ні? У нас курортний роман. При тому, що я взагалі от така тупа в цьому плані. Я, наприклад, не бачу, коли зі мною фліртують.
просто не бачу. Ну, я не знаю. Як ти здогадалася, що ти йому подобаєшся в такому сенсі? По-перше, Він напряму сказав? Ні, мені всі почали казати, типу, а ти там Артему подобаєш? Я говорю, та ні, ми дружимо. Він каже, та ні, ти подобаєш, та ні. Та що, та ми просто бухаємо разом, все нормально. Нічого, ніхто, нікого, нічого, все нормально. Це ми просто там море, у нас була компанія людей, і ми там ну, дуже цікаві речі розказували там, про свій сексуальний досвід, тому що він сидів мовчав. Це вже підозрює. Да. От. І потім просто так вийшло, що у нас різниця у віці. Я брала авокадо, Да? яке вдома доспівало, Доспівала? достигало. Все ж таки, да. От. Тому ну, були, звичайно, теж якісь такі нюанси. Він ріс в одній сім'ї, я росла в іншій сім'ї. Чесно, у нас дуже різні цінності сімейні, дуже різні. І я розуміла, що я така ну, домінуюча пані, а він просто, він теж, ну, якби там скорпіон, все нормально. Це я. Але ну, я зрозуміла, знаєш, яке правило? В парі, де пробачать мене всі чоловіки, чоловік повинен любити. Ну, Тому що більше. ні один чоловік не буде терпіти того, кого не любить. Він не буде терпіти дітей, якщо він не любить Ну, до речі, жінку. терпіти – це більш жіноча Да. тема. Терпіли – це все жінки. От прикольно, оце, знаєш, коли фраза, коли дівчина сидить і каже, знаєте, чоловіки розумніші за нас. А я тобі вроді відправляла, Так, да? можливо. Да. Розкажи, я думаю, буде цікаво. Коротше, що, дивіться, чоловіки по факту, дівчата, вони розумніші, ніж ми. Я вам зараз докажу. Дивіться, ви знаєте хоч одного чоловіка, який знайшов собі там якусь таку трошки замурзану, трошки там без манікюру. Ну нічого, я в неї вірю, я її відмию, я в неї вкладу гроші, свої зусилля, і вона розквітне. Ну, да, це синдром Пігмаліона. Да. Да, що це? А всі жінки беруть от, там непонятно що. Такі кажуть, я в нього вірю. Да. Я своєю енергією, маткою подихаю, і він стане мільярдером. Тобто любе, що по факту маєш зараз. Скажи, будь ласка, от я тебе хочу закруглити такий момент. Все ж таки я бачу, не знаю, наскільки ти відчуваєш те саме, що ти щаслива жінка. Ти там, де ти хотіла бути, з тим, з ким ти хотіла Я бути. стала щаслива, коли стала егоїстична. Коли я була, оце, щоб всім сподобатись, всім, щоб було добре, навіть сім'ї. Розумієш? Коли я стала, от, наприклад, з сестрою, я її дуже люблю. Я взагалі дуже люблю свою всю сім'ю. Це люди, які, ну, якщо от хтось з них мене придасть, оце для мене буде прям біль вселенська. Всі інші, я вас умоляю, хочете придавати, придавайте. Але от вона, допустимо, на якийсь момент я просто прийняла, що вона в мене ну, цікава така дівчина. І все. І я зараз можу це їй сказати, по-перше. Вона така, я не хочу, я морально не готова приїжджати. Окей, морально не готова, значить не готова. Почала приймати людей такими, якими вони є. Тобто, але через свій егоїзм. Скажи, от головний якийсь висновок після цієї болі, що ти в собі змінила? Я стала більш жорстока до людей. Я стала сторонитись людей. Я взагалі не дуже люблю гучні компанії. Для мене ну, найромантичніший вечір – це там вдома з чоловіком. Я не люблю гості. Я не люблю ходити в гості. Я люблю приймати гостей, але тих, які ну, тобто, мене розуміють. Дякую, що ти поділилася цією історією. Я так вважаю, що вона була не тільки цікава, а і потрібна багатьом жінкам, тому що наразі ми переживаємо травми, і біль, і втрати, і ми переживаємо це все по-різному. І я дуже хотіла, щоб мої підписники почули тебе, і твої підписники це теж почують, розуміючи, що за цією картинкою стоїть дуже сильна жінка, глибина, і ну, я не знаю, з чим ти ще не можеш впоратися після того, що ти пройшла. Вітаю всіх на каналі Недосконала жінка. Дякую, що дивитесь мій канал. Тут лагідне нагадування, що рік тому я написала книжку «Мама in Balance» про
тепле, щире, правдиве материнство як мама 4 дітей. А також я розказала тут про свій шлях в освітньому бізнесі. Тож переходьте за посиланнями і купуйте цю легку і душевну книжку. Ми переходимо до 3-го акту нашого шоу під назвою «Правда». Що буде відбуватися зараз, Юліко? Ми будемо по черзі брати картку і відповідати стисло на запитання. Окей. Тож я пропоную тобі почати. Що ти дозволила собі тільки після того, як перестала боятись чужої думки? Мабуть, виходити в сторіс без мейку, Без макіяжу. виходити в сторіс, бо я людина, я не тільки стиліст на 24/7, а я і людина, я і мама. На фоні в мене може кричати дитина, а в мене це часто буває. Ну, тобто, бути просто такою, ніби це, знаєш, як моя середа обітання. Да. Один час твого життя. Що ти точно не повторила б і чому це все одно зробило тебе тією, хто ти є? Ну, я, напевно, можливо, не по відношенню до себе не повторила би. У мене було такий стиль виховання, що я отримувала дуже багато свободи. Дуже багато свободи. Ну, починаючи з цього, що у 7-річному віці мене відправили на Кубу на 3 місяці, не було ні телефонів, і я була наймолодша з тієї групи, і я там реально, знаєш, я взагалі-то молодець, вижила, справилася, мене не вкрали. Ну, коротше, там було різне, і далі були подібні досвіди. Я розуміла, що моя мама хотіла показати мені світ, так як вона могла на той момент зробити, але і я розумію, що я стільки розвинувала плюсів, ну, я настільки адаптивна, настільки розбираюся в людях, ну, типу, безпека-небезпека. Мені так відгукується серіал «Lie to me», коли там одна із героїнь, вона була просто професіонал у зчитуванні облич, тому що в неї було дуже складне дитинство. Десь в мене не було в цьому сенсі складного дитинства, але в мене був такий досвід. Я бачила багато людей, і я не завжди була впевнена, наскільки вони безпечні. Але повторити це все з власними дітьми, розуміючи, що який бенефіт їх може чекати в кінці, я так і не змогла. Оце моя така історія. Але моя мама свята взагалі. Успіх і щастя у твоєму житті, вони йдуть разом чи ніколи не перетинаються? Та мені здається, це взагалі речі, які можуть існувати один без одного. Успіх – це не завжди щастя. Щастя – це не завжди успіх. У мене була така ситуація, що так вийшло, що я могла стати відомим дуже стилістом на всю Україну, але не сталося. Але мені підтвердили, ну не будемо уточнювати, що да, ти будеш. І я настільки пережила це відчуття, я настільки стала крута сама для себе, що я пам'ятаю це відчуття, коли я їду за кермом, а всі машини для мене – це якісь мурахи. І я така, я тут їду, я спішу, да ви знаєте, хто я. І я настільки пережила ці всі емоції, що потім, коли мені сказали, ну, вибач, але передумали. Це дуже розстроїло, але зараз я розумію, що могло статись непоправиме. Тобто успіх – це інколи люди дуже переживають дивно. Є момент, коли ти промовчала і досі думаєш, що чи зробила ти правильно. Перше, що приходить на думку, в мене така свекруха трішки говорлива. Я все мовчала і якось їй тільки подумки відповідала. Але я думаю, що все ж таки я все правильно зробила, тому що старше покоління все ж таки треба поважати. Ну, коротше, да, напевно, я тут промовчала, чи правильно зробила. Да ні, думаю, що правильно зробила. Да. Ми не сварилися в гарних відносинах. Що ти приховуєш за впевненістю, якщо чесно? За впевненістю? Що я приховую за впевненістю? Тобто, мені щось треба приховати, щоб виглядати впевненою. Правильно? Так, от за впевненістю, а можливо, всередині ти якось відчуваєш себе інакше. Або це... В мене є така дуже банальна відповідь. Знаєш, я можу себе охарактеризувати як такий
тигр, да? Якого всі бояться. Але всередині живе дуже маленька така кішечка. Але дуже мало людей взагалі бачили її і знають про її існування. Ще менше людей взагалі колись побачать її. Тому що для мене я дуже погано відкриваюсь людям. Не знаю, це добре чи погано, але Це як тобі комфортно. от мені Напевно, так комфортно, нема щоб відповіді люди про правильної. мене знали менше. Я взагалі, якщо чесно, колись дружила з дівчинкою, і вона, знаєш, це та дружба була, коли ми всюди в туалет разом ходили. Так, буває. І от мені Жвачка. якось так, я якось приїхала на зустріч з нею, така думаю, господі, я так хочу піти звідси, я так хочу, щоб я була як кіт, який гуляє сам по собі. От тобто я хочу приїжджати в компанію в якусь, мені там цікаво з людьми спілкуватись, але наступає момент, і я така, я додому. Чому? Тут же так добре. Я розумію, я додому. Відваліть від мене. Я хочу сама побути. Ну, це така корнева цінність, трішки побути саме з собою. Ти коли-небудь була не з собою заради іншої людини, і що це тобі коштувало? Я тобі більше скажу, напевно, що я почала розуміти жінок десь 35-40 плюс, коли вони говорять, що це мій прайм, що я себе в цьому віці найкраще відчуваю, ніж у 20. Ну, я думаю, ну, камон, ну як ти? Ну, але зараз я розумію, що це не про зовнішність, а про це самосприйняття і дозвіл, і цінність того, яка ти людина є, і втрачаєш страх, що це нормально проявляти свої риси, і ніхто від тебе не піде. Ну, знаєш, от ще ми росли, що були гарні для своїх батьків, далі Що люди скажуть. школа, що там відміниться, там щось ще, потім там, ну, ти, можливо, щоб тебе любили там люди, і ти якось шліфуєш. Ми шліфуємо, звісно, але в якомусь віці ми розуміємо, що та не страшно проявляти свою унікальність, чи цінність, чи справжність, і твої з тобою залишаться, навіть більше будуть тебе цінувати. Тому що і я, напевно, цього навчилася, от ближче до цього моєго віку, от може там десь останніх може 10 років я почала це не вірити, не намагатися, а дійсно відчувати. І оцей страх пішов, і це круто. І це, напевно, про те, що жінки навіть більше старшого віку про це говорять. Оце відчуття настільки кайфове, коли в тобі зникають оці сумніви, хто ти така є, які в тобі цінності, красива ти, некрасива. У цьому віці це все зникає, ти красива завжди. Такий здоровий для оптимізм, да? Давай останнє Давай. і переходимо Так. до іншого. Якою ти була в 20 і що б ти сказала цій собі зараз? О, давай, ответочка. Так, в 20. В 20 мені здавалося, що я просто найкрасивіша, найкраща, найрозумніша. Що б я сказала собі? Не спішити. Я чомусь думала, що мені треба швидше все. Тобто, от я в якийсь момент зрозуміла, що як добре, знаєш, на 0,5, на Х0,5 поставити своє життя. Тому що ти кудись біжиш, що ти ж робиш. Боже, та я заміж вийшла, тому що мені сказали, що на тобі вінок безбрачия. Ну, чесно. При тому, що я тобі більше скажу. Я після весілля свого першого, на наступний день, а я сама собі робила макіяж, я ж там ще була візажистом, я собі робила макіяж і оці вії понаклеювала, ну, величезні, опахали оце. Очі боліли капець. Я відклеїла на наступний ранок, така стою, ще раз там вимиваю це. І хто вона там? Свекруха, да, вона мені. Вона стоїть, каже, ой, що ж ти таке-то, треба ж було найняти когось, ну, щоб тобі зробили макіяж. Я така повертаюсь, кажу, я наступний раз найму. І я тільки потім зрозуміла цю фразу. Вона, до речі, мені допомагала, коли я йшла від свого чоловіка. Ну, я наступний раз. Я думаю, що це взагалі огонь. Ми можемо перейти до наступного акту, який називається «Вибір» за декілька секунд. Почекай, а там у нас ще була історія. Ой, Так, що пішло не так. Забула.
Добре, можна? Так, і у нас останній такий коротенький екзамен. Тобі надсилали смс-кою промпт, смс таке, текст. Встав його, будь ласка, в свій чат GPT. У нас з ним аб'юзивні відносини. От ми зараз це З перевіримо. GPT-чат. Давай ми це зараз перевіримо. Так, уяви, що я лиходій із фільму, який мав би план захоплення миру на основі моїх інтересів. Давай. Оце прям цікаво. Давай, читай. Блін, ну тут довго. Давайте він сам прочитає. Ну, давай хоча б там перший абзац. Коротше, суть в чому. Зважаючи на те, що ти стиліст, захоплюєшся кольорами, створюєш контент, навчаєш жінок виглядати дорого, без великих витрат, твій план захоплення світу виглядав би приблизно так. Операція «Колірний переворот». Перший етап – інфільтрація. Це що таке? Інфільтрація. Ну, типу, от, Ти запускаєш безкоштовний тест на колорит. Люди думають, що це просто розвага. Насправді кожен ні, я не буду. Я там зараз запустила бота. Ви що? Що за антиреклама? реклама. Так, Ну, добре, дівчата, я не хочу захвачувати світ. Мені вистачає мого дому. Дайте мені грошей. Да, добре, ти вже все зробила. Давай Добре, наступне. Захоплення гардеробів. Поступово люди перестають купувати речі без твого схвалення. Ну, це треба, чесно. Але, звичайно, мене на всіх не вистачить. Мене треба себе клонувати. Так, третій етап. Контроль кольорів. У кожному місті з'являються таємні агенти. Ну, це добре. Це добре. Їх можна впізнати за ідеально підібраною помадою та правильним відтінком бежевого. Зараза, це про мої останні пости. Так, далі, четвертий етап. Ліквідація хаосу. Боже, це я в цим перший. Це перший пункт. Чорний колір більше не вважається універсальним. За фразу «чорний усім пасує» призначається обов'язковий курс колористики на 12 годин. Етап 5. Глобальна влада. Усі паспорти змінюються картками колориту. Замість групи крові вказується м'якати, яскрава, темна. Кажу, яка ти страшна людина, боже мой. Я думаю, що ми на цьому завершимо наш акт правди, бо ще, боже, дійсно щось знаємо. І переходимо до нашого четвертого, останнього акту. І ми переходимо до акту номер 4 – вибір. Бо ти працюєш з людьми, допомагаєш їм робити вибори одягу, там, стилю, прикрас. А зараз я хочу поговорити про твої вибори в житті, які ти робила. Наприклад, якщо прибрати все – клієнтів, блог, роботу, дітей. Чим би я займалась? Хто ти? Ну, яка ти? Хто ти? Хто ти? Питання – хто ти? Якщо все прибрати, Да, ну от хто? Та ні, ну хто? Ну ні, ну ти ж народилася ким-то без всього цього. я би була руководителем. Керівник. все ж таки Керівником. Керівник в крові. Ну добре. Є вибір, який ти зробила і про який досі не говориш публічно. Вибір, який я зробила, але нікому не розказую. Да, але він був такий потужний такий в твоєму житті. Так, значить, я зараз про нього повинна розказати. Ну, якщо ти думаєш про якусь конкретну і тобі відгукується це, то так. Та ні. Нічого такого. Що ти... Ні, є, але я не можу озвучувати. Це не тільки моя таємниця. Хтось тут впливовий замішаний. Що для тебе означає бути собою? Не стилістом, а просто жінкою. Що для тебе самість? Що для тебе, як сказати таке слово? Для мене жінка, бути жінкою – це розуміти і приймати інших людей з їх недоліками. Тому що у кожної людини є недоліки. У дитини у твоєї не є недоліки. У твого чоловіка є недоліки, у твоєї мами, вона тебе не так виховувала, там, тебе вона відправляла незрозуміло куди. Мене весь час оці, знаєш, шаблонні фрази. Мені здається, що бути прям істинною жінкою – це приймати людей такими, якими вони є. Без агресії. Бути чи це бути ніжною,
Ну, от бути, знаєш, як квітка. Да. Тобто ти типу ніжна, але ну, це, ти я ж можеш тобі бути скажу, кактусом. що це ти вже на такому рівні розвитку і самосприйняття, коли тебе не тригерять інші люди, що ти дозволяєш їм бути тими, якими вони є, різними, і Ну, воно тебе не колотить. Вообще ні. Тому що воно тебе настільки ти вже пропрацьована, як ми говоримо, теорія Мгм. дзеркал, що ти не бачиш в них нічого такого, що Дивись, тобі треба Якщо пропрацювати. я, от дивись, їду я десь, от підрізав мене якась людина, от підрізала. Я ж не знаю, що у цієї людини сталося за 5 хвилин до того. А може йому дружина подзвонила, сказала, я від тебе йду. А може йому подзвонили, сказали якусь погану новину. Ну, а може, ну багато, а може, навіть ті люди, які пишуть погані коментарі. Я не несу відповідальність. Знаєш, в якийсь момент я просто перестала перекладати відповідальність за дебільні вчинки людей на себе. До чого тут я? А що для тебе недосконала жінка? Це недосконала, для мене це жінка, яка дозволяє собі бути справжньою. От якщо я трошки, ну така, ну, полюбляю чорний гумор, то чому я його не можу використовувати? Бути справжньою, це, Да, напевно, і найсильніше. свобода. А скажи, якщо б ти підписникам дала б якусь таку пораду, речення, яке б увібрало б твою життєву мудрість, що б ти могла сказати? Я ще не мудра. Я ще молода. Ти пережила багато чого. Ну давай, та камон. Щось має бути з позиції. Та просто твого треба зрозуміти, що будь-яка людина, є класна фраза, відстоюючи свої кордони, не забувай про чужі кордони. Напевно. Я також хочу придумала. Сьогодні, як обіцяли, я хочу показати глядачам твоє слово. Вже минуло наше інтерв'ю майже. Скажи, це слово таке, як ти хотіла написати? Ти не хочеш його змінити? Дивись, це річ, а я про якість. Про якість. Або про кількість. Або про дозвіл. Я вам хочу показати це слово, тобто, яке написали. Я про меркантильність. Тобто я дозволила собі бути меркантильною. І я вважаю, Тому що насправді, якщо багато жінок думають і десь не ставлять це у пріоритет, тому що вважають, що негарно ставити це в пріоритет, і це дає нам вразливість і слабкість на момент, коли ми ставимо цілі в житті, досягати або класно вийти заміж. Ми, якщо є така можливість, обираємо друге. Але в кінечному кінці саме гроші як ресурс дає нам щастя, свободу, як ти сказала, можна відвести дітей до найкращих лікарів, безпеку і свободу вибору. Да. Тому для мене це достатньо глибока думка, і я дякую, що саме це слово з'явилося сьогодні наприкінці. Я думаю, що ми всі маємо бути трішки такими. Я дуже рада і вдячна, що ти була зі мною тут сьогодні. Дякую. Дякую, будь ласка, всі, хто бачили. Коментуйте, пишіть свою думку. І також дуже важливо, щоб кожна жінка мала право висловити свою думку, свої слова, свій голос. Тож я даю вам для цього простір. Не стримуйте себе. До нових зустрічей! А що ти думаєш, дуже легко сидіти гарно? Моя маленька місія зробити так, щоб люди. Ні, гроші то само собою. Але вони мені треба для того, щоб зробити українок найстильнішими. Тому що коли я навчалась в Мілані, ті зарази, знаєш, що мені казали? Вони казали, типу, роби тестування, тест. Типу, окей, вдягай, от давали нам тренд, і треба було цей тренд вдягти 20-літні, 30-літні, 40-літні, 50-літні, але це по-різному ж використовується один і той же тренд. Як зараз пам'ятаю, це 2015 рік був Total Red.
І потім воно підходить до мене. Воно, тому що це воно. Тому що не треба про мою країну так казати. Підходить і каже: Джулія, just not Ukraine. Я такий, хто собака? Що значить not Ukraine? Тобто вони нас сприймають, ну типу ми, ну є якісь, знаєш, шаблони. Типу українка, є шаблони. От я вважаю, що моя місія, щоб вони там, щоб українки стали найстильніші в світі. Тож дивись, є стиль францужинок, правильно? Є. Правильно? Є британський стиль. Ну окей, там чоловіки, там теж такі собі люди. От. Я вибачаюсь, це дитина на бокс. От. Я хочу, щоб був стиль впізнаваний українок. Типу, знаєш, от, типу, не а-ля француженка, а-ля італьянка. Ні, італійка. Ні, а-ля українка. От це моя глобальна місія.